Російська пропаганда почала поширювати наратив, нібито українська влада не сідає за стіл переговорів, тому що вона не самостійна і західні куратори не дозволяють припиняти війну. Однак Україна не сідає за стіл мирних переговорів, тому що Росія – країна-терористка. І жодних переговорів із терористами бути не може. Що важливіше, Росія погодилась би на мир лише на невигідних для України умовах. Росія прагне, щоб Україна була повністю роззброєною, відмовилася від руху в ЄС і НАТО, а ще хоче, щоб керівництво країни було підконтрольним Росії. Крім того, Росія окупувала частину України, вбиває, катує та щодня тероризує мирне населення. Населення українських міст. Відтак бойові дії триватимуть, допоки українські території не будуть звільнені від російських окупантів. Білоруські пропагандисти не відстають від своїх російських колег. За їх словами, нібито участь білорусів у так званій спецоперації полягає лише в тому, що білоруси надають медичну допомогу та прихисток як для росіян, так і для українців. Однак у цій війні Білорусь стала плацдармом для російської армії, щоб атакувати Україну з півночі. Мова йде як про наступ на Київ та Чернігів у лютому, так і про масовані ракетні обстріли та атаки дронів з території Білорусі, які тривають і нині. Моніторингові групи постійно фіксують переміщення російської техніки та особового складу по території Білорусі, вильоти винищувачів та пуски ракет, після яких в Україні оголошують повітряні тривоги. І це помічають не лише в Україні. Санкції, введені проти Білорусі, свідчать про те, що світ також визнає участь Білорусі у війні проти України. Ну і до наративів, які Росія просуває уже кілька місяців. Нібито Україна має відмовитися від анексованих територій, щоб запобігти Третій світовій війні. Про що не йдеться у цьому наративі, так це про те, що російські війська відступають. Російській промисловості не вистачає ресурсів, економіка руйнується і термінове припинення бойових дій є єдиним способом для Росії зберегти обличчя. З цією метою Кремль готовий вдатися до ядерного шантажу та погроз Третьою світовою війною, тоді як його пропагандисти на Заході голосніше і голосніше закликають до миру.